В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. У ці хвилини Конституційний суд розглядає наказ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Чи відповідає він основному закону? До ОКСУ також прибув особисто глава держави. Сторона президента наголошує, що рішення про розпуск парламенту базується на тому, що коаліції не було вже з 2016 року. Проте нардепи наполягають, офіційно коаліція розпалась тільки 17 травня цього року. І підстав для перевиборів ще не було. З подробицями Василь Саф'янюк. Головна політична подія дня. Конституційний суд приступив до розгляду указу президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Сам глава держави вперше за роки незалежності особисто прийшов до судової зали. Каже, він переконаний у юридичній бездоганності свого указу. І зараз суспільство дуже уважно слідкує за цією справою. Ви точно всі про це знаєте. І думаю, приймете рішення, справедливе рішення, за яке нам всім не буде соромно. Даний указ повністю відповідає і букві закону. Наша юридична позиція беззаперечна і бездоганна. Одразу після короткої промови Володимир Зеленський покидає залу Конституційного суду, щоб ніхто не казав, що він тиснув на служителів Феміди. На указ Зеленського поскаржилося понад 60 депутатів, переважно із Народного фронту. Кажуть, розпуск парламенту незаконний, бо в гаранта не було юридичних підстав для цього. Бо формально коаліція припинила існувати з моменту виходу фракції Яценюка 17 травня. А після 17 травня 2019 року парламент мав місячний термін на формування коаліції. Таким чином, конституційних підстав для дострокового припинення повноважень Верховної Ради України та призначення позачергових виборів не існувало. Команда президента переконана, коаліція не існує ще з березня 2016 року, коли із неї вийшла фракція радикалів, а залишилися тільки блок Петра Порошенка і Народний фронт, а їх разом 226 не було. Не можна вийти з того, чого вже не існує понад 2 роки. Тому це чиста маніпуляція юридичними аргументами, які не мають жодного практичного значення, і вони є надуманими, і не мають жодного відношення до справи. Конституційний суд прийняв справу до розгляду ще 29 травня і тепер за місяць має винести свій вердикт. Тож сьогодні лише перше відкрите слухання. Далі буде закритий формат. Василь Саф'янюк, Георгій Жиліч, «Факти», ICTV. В Одесі розслідують пожежу у психіатричній лікарні, у якій загинуло 6 людей і 3 постраждали. Попередніми причинами займання вважають занесення вогню ззовні, повідомили сьогодні у Нацполіції Одещини. Пожежа сталася напередодні ввечері. Серед загиблих – медсестра. Останні новини далі у репортажі. Менше ніж за добу після пожежі у відділенні психіатричної лікарні, внаслідок якої загинуло 6 людей, слідство вже оприлюднило перші результати. Основною версією причини займання будівлі став людський фактор. Ймовірна причина виникнення пожежі, яка встановлена дослідно-випробувальною лабораторією головного управління, занесення стороннього джерела запалення ззовні не встановленою особою. Осередок виникнення пожежі розташований під навісом, який призначався для зберігання інтер'ю та сушіння білізни. На час пожежі, яка сталася вчора пізно ввечері, у відділенні було 57 людей, з них 3 співробітників закладу. Від зазнаних травм на місці загинуло 4, ще 2 померли в реанімації. Найстаршому загиблому був 91 рік, а наймолодшій медсестрі – 51. Так з'ясувалося пізніше, один із загиблих помер за кілька годин до пожежі. Як повідомив експерт, що смерть приблизно наступила десь 20 або 21 годину. У нього був гнойний перитоніт та проблеми з жлудком. У поліції відкрили 4 кримінальні провадження. За фактом порушення правил пожежної безпеки, умисне вбивство, умисне пошкодження майна, що спричинило загибель людей, та службова недбалість. Декілька пацієнтів в 10 та 11 міській клінічній лікарнях. В медицинських учреждениях знаходяться 4 пострадавших. 3 пацієнта з тяжкою степінню тяжкості. Діагнози отравлення продуктами горіння, ожог дихальних путей. 1 пацієнтка в середній степені тяжкості. Слідство проводить комплексну перевірку закладу на дотримання правил пожежної безпеки. Правоохоронців шукали кабінет адміністрації лікувального закладу. Також слідчі виявили, жодних висновків після попередніх перевірок керівництва психлікарні не зробило, а порушень, зокрема пожежної безпеки, було чимало. До вказаного обласного закладу охорони психічного здоров'я внесено вказівку, яка в повному обсязі не виконана. Крім того, інспекторами ДСНС вносилися приписи і навіть накладалися стягнення.
Окрім з'ясування причин трагедії, правоохоронці проведуть розслідування недбалості службових осіб. Це стосується і протипожежної сигналізації, яку встановили та не підписали договір з обслуговуючою компанією. В Одеській обласній адміністрації оголосили завтра день жалоби за загиблими. Також родинам загиблих виділять грошову компенсацію 100 тисяч гривень, а постраждалим – по 50 тисяч. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти», ICTV. На передовій минулої доби було 17 ворожих обстрілів. На щастя, наші армійці не постраждали. Але сьогодні після 3 атак маємо пораненого. Українські захисники дають відсіч і крок за кроком відвойовують окуповані території. Подробиці у репортажі Тараса Корнюка. Із Володимиром йдемо траншеями глибиною у людський зріст. Це все викопано власноруч нашими військовими, як тільки українські армійці зайняли ці позиції поблизу Мар'їнки. Ця смужка землі тимчасово отримала назву «Сіра зона», адже до російської агресії це була мирна Україна. Військові роблять все, аби цей тимчасовий статус зник якомога швидше. Після чергування на бойових позиціях наші військові змінюють автомати на лопати та йдуть у повзучий наступ до противника, звідси кілька сотень метрів. Не так давно тут були справжні хащі, однак наші бійці переконують, за кілька тижнів тут будуть ходи сполучення та нові вогневі позиції. Таке ми пройшли, бачите, кілометри, ще чуть-чуть. Як так кажуть, кинув камінчик, там ще огірки посажу, знаєте? Володимир – командир позиції. Переконує, мотивувати побратимів на роботу не варто. За роки війни всі вивчили головне правило піхоти. Чим глибше ми закопані, тим безпечно ми себе почуваємо. Ну, це колекція після обстрілу. Це те, що в воронках понаходили. Військовий на псевдодим демонструє залишки ворожих боєприпасів, якими ворог засипав наші позиції останні кілька тижнів. Це є протитанкові радіокеровані ракети, гранатомети та особливо небезпечними є осколки від мін та ствольної артилерії. Тут це відзривателі, теж відзривателі, осколочно-фугасні, розраховані для уничтоження живої сили. Ось такі от. Не дуже хороші штуки. Дим пояснює тактику ворога. Після обстрілу часто зеленкою висувається група бойовиків. Перевірка боєм іде. Розвідгруппа виходить, розвідгрупи перевіряють з одної, з іншої сторони, прощупують обстановку. Ну, в результаті отримують адекватний відповідь. Командир позиції Андрій не розуміє, як хтось може наважити заборонити військовим відкривати вогонь. Адже на Донбасі справжня війна, і тут діє просте, але жорстоке правило – або ти, або тебе. Постійного приказу не стріляти, ну, коли по тобі стріляють, такого наказу я не чув. Звичайно, у відповідь завжди, якщо є можливість там поразити точку противника чи поразити якусь саму вогневу позицію, звичайно. Звичайно, треба відкривати вогонь. З Донецької області Тарас Корнюк, Юрій Глядовкін та Віталій Шемчук. Факти ICTV. У Гаазі тривають слухання арбітражного трибуналу у справі України проти Росії щодо порушення Конвенції ООН з морського права. Російська сторона всіляко намагається затягти розгляд справи по суті і переконує, що суд у цьому випадку не має юрисдикції. Крім того, Москва намагається все перекрутити. Мовляв, йдеться про суверенітет Криму. Сьогодні українська делегація на чолі з Оленою Зеркаль наводила в суді контраргументи. Як зазначила у своєму виступі Зеркаль, справа України не стосується суверенітету. У нас, як і решти світу, не виникає жодних сумнівів щодо того, що Крим – це Україна. Представниця нашої держави також зазначила, що Росія розкрадає наші ресурси в Чорному морі і цілковито зневажає міжнародне морське право. Росія протиправно збудувала міст через міжнародну протоку. Росія утискає суд на усіх країн, що прямують до українських портів чи з них. Росія розкрадає наші енергоресурси в межах наших прав на морських просторах. Росія не пускає наших рибалок у води, у яких вони завжди ловили рибу. Ці порушення становлять у своїй сукупності суцільну зневагу міжнародного морського права з боку Росії. Президент України Володимир Зеленський закликав парламент відтермінувати суперечливу реформу про ринок електроенергії на рік – до 1 липня 2020 року. Крім того, він пропонує відновити попередні умови зеленого тарифу для домогосподарств. Відповідні законопроекти зі статусом невідкладних Зеленський вніс до парламенту напередодні. Нагадаю, закон про ринок електроенергії передбачає вільну конкуренцію вже з липня цього року. Але фахівці попереджають, що українська енергетика не готова до таких кардинальних змін через монополізацію і прогнозують зростання тарифів для промисловості та населення, що може завдати серйозної шкоди всій економіці України. Причому заробить на цьому саме монополіст.
Ситуація з газом також подібна. З 1 січня в Україні запрацює роздрібний ринок блакитного палива. За планами має виникнути конкуренція, яка знижує ціни. Але чи реально це в нашій державі, де часто галузі монополізовані, розбирались факти. Яка ж вона – справжня ринкова ціна на газ? Відповідь на це питання українці зможуть дізнатися вже за півроку. Якраз посеред зими, з 1 січня. Саме тоді в Україні має запрацювати роздрібний ринок газу. І саме він, а не держава, регулюватиме вартість блакитного палива для побутових споживачів, орієнтуючись на світову кон'юнктуру. Міжнародний досвід показує, конкуренція знижує ціни. Та в Україні для початку слід створити саму конкуренцію. Інакше ризикуємо наштовхнутися на чергове підвищення тарифів. Знову залишаться регіональні монополії, так як вони є сьогодні. Це газбути, які афілійовані з облгазами, і тоді вони отримують всю ринкову силу в своїх руках. І можуть встановлювати ті правила, які будуть вигідні їм, а не споживачам. І реальної конкуренції не буде. Аби не допустити здорожчання газу, фахівці закликають спочатку демонополізувати ринок постачання палива. Тоді українці зможуть самостійно вибирати, в кого їм купувати ресурс. Якщо не сподобається один постачальник, підуть до іншого. Саме так ринок працює в Європі. В Україні натомість все, як і раніше, в руках газбутів. Для споживача і ринок електроенергії, і ринок газу означає можливість вибрати собі найкращого постачальника. Тобто, якщо немає вибору цього постачальника, ну, тоді не зрозуміло, а для чого цей ринок. Конкуренцію газзбутам намагається скласти хіба державний «Нафтогаз». Нині його філія продає людям паливо у Кіровоградській області. Хотіли б спробувати і в інших регіонах, та приватні компанії не хочуть мати конкурента. Саме тому, як припускають фахівці, і вигадали так звані температурні коефіцієнти, за рахунок яких споживачам формують сумнівні борги і відмовляють у зміні постачальника. Таким чином людям фактично нав'язують свої послуги. Основна проблема – це питання боргів, погодних коефіцієнтів, боргів у зв'язку з цими погодними коефіцієнтами. Це не має бути перешкодою для того, щоб знайти собі іншого постачальника. Ми не застосовуємо коефіцієнти в Кіровоградській області, але ми як постачальник стаємо заручниками облгазів в інших регіонах, де ми працюємо, де такі коефіцієнти нараховуються. Інакше альтернативних постачальників ресурсу просто не буде. Конкуренції і, як наслідок, нижчих цін також. Тож експерти ринку сподіваються, що до кінця року процедуру переходу від одного постачальника до іншого таки встигнуть спростити. І українці зможуть змінювати продавця газу так само легко, як нині мобільного оператора. Олексій Савіцький та Олексій Євченко. Факти. ICTV. Сьогодні рівно два роки, як між Україною і Європейським Союзом запрацював безвізовий режим. За цей час українці 42 мільйони рази їздили до країн ЄС, повідомляють у Держприкордонслужбі. Щоправда, самим безвізом завдяки біометричним паспортам скористалося лише 3 мільйони наших співвітчизників. Переважно це робочі і туристичні поїздки. Найбільше українці перетинали кордони з Польщею – близько мільйона разів, адже Польща вважається таким собі авіахабом Європи. Звідти за помірні ціни можна полетіти у будь-яку країну ЄС. Також наші громадяни часто виїжджали до Угорщини, Румунії і Словаччини. У Молдові триває політичний хаос. У країні два уряди і два центри впливу – європейський і російський. З останніх новин президент Додон, який повернувся на посаду, скасував указ про розпуск парламенту, підписаний виконувачем обов'язків глави держави на один день – прем'єром Павлом Філіпом. Водночас Додона підтримує нова очільниця уряду Майя Санду. Тож ситуація ще більше заплуталась. Факти розбирались у молдовських подіях. Вигуками «Браво!» вітав натовп виступ на мітингу Володимира Плахотнюка, одного з найбагатших людей Молдови та колишнього депутата. Промову він завершив гаслом «Додон – зрадник». Публіка підхопила ці слова. Значна кількість молдован невдоволена президентом, який надто пристрасно упадає за Росією та її очільником Путіним. Втім, ситуація в Україні склалася неоднозначно. У парламенті країни багато місяців не могли створити коаліцію. Президент Додон за законом мав його розпустити, але не зробив цього. Днями за це Конституційний суд
суд відсторонив його від виконання обов'язків. Плахотнюк не хоче відступати і піде до кінця. Кожен розуміє, що це найгірший сценарій для Молдови. Тим часом західні країни та інші визнали новий легітимний уряд. Думаю, тиск з усіх боків на політичну ситуацію посилюватиметься. Виконувати обов'язки глави держави після відсторонення Додона почав чинний на той час прем'єр Павел Філіп, якого підтримують олігархи разом з Плахотнюком. Філіп оголосив дострокові вибори у вересні. Тим часом парламент швиденько призначив новий коаліційний уряд, який очолила проєвропейськи налаштована Майя Санду. Молдовою керували корупціонери. Вона стала ізольованою на міжнародній арені, охопленою злиднями й терором. Усе через авторитарне правління лише однієї партії та тіньового диктатора Плахотнюка. Без очищення інститутів державної влади, без звільнення громадян від страху і тиску Молдова не матиме шансу рухатись уперед до Європейського Союзу. Пізніше стало відомо, що Додон скасував підписаний в неділю Павлом Філіпом указ про розпуск парламенту. За його словами, Філіп не може бути президентом, по-друге, він ні з ким не радився. А поки уряд Санду визнали Європа та Америка. Тепер рішення щодо подій у Молдові має висловити Венеційська комісія Ради Європи 21 червня. Україні тим часом доводиться вдаватися до запобіжних заходів. МЗС наголошує, що Росія може використати Молдову як плацдарм. А Служба безпеки України посилила контроль кордонів, бо через Україну до Молдови їдуть радикально налаштовані росіяни. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV. На харківському ринку Барабашово тривають баталії між підприємцями і керівництвом базару. Люди скаржаться, що з них постійно вимагають гроші за торгові місця, хоча ще на початку вони платили великі суми. У конфлікт долучили вже й сторонніх людей. Зокрема, 7 червня молодики спортивної статури влаштували на ринку сутички, стріляли і побили оператора харківського телеканалу. Він зараз в реанімації. Поліція ж лише відмовчується, а всіх затриманих вже відпустили. Репортаж Тетяни Доцяк. Ось кілька молодиків женуться за Вадимом Макарюком, оператором харківського телеканалу, який 7 червня виконував редакційне завдання, знімав конфлікт на ринку Барабашова. Невідомий стріляє в його бік, кілька молодиків врешті оператора нас доганяють. Б'ють ногами по голові, розбивають камеру і відбирають флешку. Від травм у Вадима стався інсульт. Він і досі у реанімації. Він попытался объяснить, что произошло, но ему было очень тяжело, потому что лицо опухшее и говорил он очень, ну, с трудом. Сказал, что убегал, сказал, что кто-то что-то стрелял, что било несколько человек. Поліція порушила кілька кримінальних проваджень, зокрема і за побиття оператора та перешкоджання журналістській діяльності. Та хто саме бив людей, не знають. Камеру знайшли без флешки, каже головний слідчий, а на відео з вуличних камер видно, як двоє невідомих штовхають оператора. Однак чи встановлені їхні особи в поліції не кажуть, бо всіх 20 затриманих відпустили. Поліція в законному руслі, ще раз повторюю, забезпечила максимально громадський порядок, щоб не допустили більшого побиття, що там відбулося на місці. Конфлікт стався через один з торговельних павільйонів. Новий власник разом з десятками молодиків заходить у приміщення. Але попередній власник, який торгував у цьому магазині не один рік, стверджує, у нього забрали павільйон незаконно. Він намагався домовитися напряму з містом про оренду, та йому, як і іншим підприємцям, відмовляли. Тому люди попросили захисту в нацкорпусу. Договори закінчились. І вони починали прісувати, що за кожен квадратний метр треба платити. Це вхідний білет, типу. Це неофіційно. Це чорний нал в чорну касу йшла. Коли між нацкорпусом і молодиками стався конфлікт, поліція не втручалась. Хто ж саме з них бив людей, зокрема і телеоператора, жодна зі сторін не зізнається. Людина, яка скоїла кілька пострілів у напрямок Вадима, який тікає від нападників, вона ідентифікувала словесно себе як активіст нацкорпусу перед початком подій. Саме представники національного корпусу не могли нападати на цього оператора. Ці спортсмени, які я казав, були скрини, де набирали людей за 1000 гривень. Ось це була спеціальна провокація. Напад на телеоператора Вадима Макарюка засудила моніторингова місія ООН з прав людини. Ефективного розслідування вимагають і журналісти місцевих та національних видань. Колективне звернення вже підготували голові Нацполіції, міністру внутрішніх справ та генпрокурору України. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, «Факти», ICTV.
В Україні сплеск псевдомінувань. Протягом доби правоохоронці евакуювали кілька десятків тисяч людей. У понеділок надійшло аж 37 неправдивих повідомлень про замінування 337 об'єктів. У Києві, Дніпрі, Львові, Луцьку, Рівному, Харкові, Запоріжжі, Миколаєві, Полтаві, Черкасах, Одесі та Генічеську. Правоохоронцям довелося евакуювати понад 32 тисячі громадян із 77 закладів швидкого харчування, 18 торговельних центрів, 6 гіпермаркетів, 16 житлових будинків і готелів, 5 станцій київського метро. Таку активізацію псевдомінерів поліція пов'язує з російськими терористами, які не припиняють спроби дестабілізувати ситуацію в Україні. Адже більшість повідомлень про замінування надходили з російських IP-адрес. В Україні триває незаконна вирубка лісу, причому шалених масштабів. Ніякі закони і покарання не зупиняють ділків. Вони часто прикриваються санітарними необхідностями, насправді ж вивозять здорові та цінні породи дерев. Особливо ласий ліс у західних регіонах, тож скоро схили Карпат можуть облисіти, адже грошей на відновлення дерев немає. Ірина Тимчишин продовжить. Це наші маркувати кожне дерево, ну повіщо. А звідки ви знаєте, що рубати тоді? Та ось це треба зрубати. Жодного клейма на стовбурах немає. Рубають усе живе та цінне, бо знають, добратися до місць вирубки майже неможливо. Такий вигляд за документами богородичанських лісівників має рідколісся. Заниження реального об'єму деревини – найпоширеніша схема лісової корупції. Що ви мені зразу показуєте? А оце? За гектар 40, отось і вийшло цідуньки. То нема вам іменно, що от так іде рідколісся, або йде сплошна, або рідколісся, що ще остав. Місце вирубки – справжній апокаліпсис. Ліс понівечений, дороги для перевезення деревини не прокладають, стовбури переважно стягують уздовж гірських потоків, використовують важку техніку. З квітня до 15 червня в українських лісах сезон тиші. Штраф за порушення трохи більше тисячі гривень. Лісівникам байдуже. У них свої закони, де правлять значно більші суми. Сезон тиші на головне користування не розповсюджується. Зараз просто йде все з коліс, бо, чесно кажучи, за ці от 28 днів, що будемо говорити, реалізації є 2 мільйони, коли ми все давали кожен місяць 4 мільйони. Кілька років тому суцільне вирубування припинили, але ліси це не вберегло. Тепер зрізають під виглядом санітарних рубок, залишаючи прогалини розміром із футбольне поле. Цінну деревину вирізають і майже не відновлюють. Мовляв, природа все зробить сама. Ось цю площу рубали одним махом, скажімо, років 2-3 тому, десь отак. Це вже ліс у сусідньому Надвірнянському районі. У селі Черник про вирубку знає кожен, але більшість мовчить. Бо заготівля чи переробка – чи не єдиний заробіток у горах. Активістам палять машини, їхніх родичів переслідують. Це і залишки від лісозаготівельної діяльності. Тобто це дрова, які, ну, можливо, змило, можливо, вони просто не прибрані і викинуть. Обсяг санітарних рубок в області зріс щонайменше вдвічі. Лише тут щодня курсує з десяток лісовозів. Цілий день, рано вверху, ввечері назад. Ружевні. Лісгосп місцевий, а хто рубає, я не знаю. У селах працюють пилорами, дерева ріжуть на дошки. Це ще один пункт у схемі тіньової реалізації лісу. У маленькому Чернику їх 6. Підлогова дошка, фальшбрус, блокхаус. Все для місцевого населення, все для себе. За границю не возимо. Змінити ситуацію мало б чіпування деревини, але бирки часто використовують повторно, документи виписують на коліні або ж взагалі їдуть без жодної накладної. Перевірити лісовину нікому. Чи ви везете містом, чи ви везете будь-якою дорогою, ви маєте мати документи на цей ліс. Покажіть, будь ласка, коли, ну, що це за ліс? А куди ви їдете? Структури, що рубають ліс і контролюють вирубку, підпорядковані обласному управлінню лісового господарства. Система, що сама себе контролює, ідеальні умови для зловживань. Екологи, поліція та прокуратура нерідко закривають очі на порушення. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. З незаконним вирубуванням лісу взялася боротися команда президента Володимира Зеленського. Запустили проект «Зелений ліс». Закликають робити фото вирубок і надсилати на телеграм-канал, вказавши місце і час. Якщо ж деревину вивозили, то писати номер авто. Фото опублікують у мережі та передадуть правоохоронцям, щоб винуватців знайшли і покарали. Проект працює лише кілька днів, але вже є чимало повідомлень. Зокрема, вантажівки із кругляком зафіксували на Харківщині, Волині та Київщині. Торік в Україні вирубали майже 18 тисяч кубів лісу.
Іван Вережак – ще один учасник другого сезону проєкту «Нові лідери». Він один із наймолодших сільських голів на Прикарпатті. І вважає, що будь-яку місцину можна зробити комфортною з європейськими умовами життя та привабливою для туристів. Докладніше про ідею учасника розпитали наші журналісти. Молодість – не перешкода доброму господарю, а навпаки – стимул заохотити інших. З таким настроєм після заробітків у Великій Британії повернувся до рідної Котинівки Іван Вережак. Виграв вибори і як голова почав згуртовувати громаду навколо розбудови села. І вдалося те, чого роками ніхто не робив. Майданчики, чи футбольні, чи такі, чи стадіони – це все утримувати село може. Освітлити село можна. Навіть запровадити роздільний збір сміття в селі можна. Тепер Іван підготував проєкт розвитку всього покуття. Це колоритна частина Прикарпаття. І з ним подався на «Нові лідери 2». У нього чимало сміливих ідей. Одна з них – відновити костел у місті Городенка. Він один з найбільших на заході України. Тут збереглись роботи великого пінзеля. Храм міг би стати туристичною цікавинкою, однак територія занедбана. І тут треба згуртовувати активних людей у сучасний туристично-екологічний кластер. Основна наша ідея, щоб не було ніяких посередників. Щоб основним тим, хто буде спонукати приїхати сюди туриста, це був інший турист. Привабити туриста може не лише архітектура, а й різноманітні майстри. Це дуже допомагає і зосередитися, і заспокоїтися, і так само добра вправа для рук, для пальців. Цьому ремеслу тут може навчитися кожен охочий, але у Вережака плани далекоглядні – провести чемпіонат з гончарства. При розбудові кластера Іван бере за приклад європейський досвід. Чи не у кожному селі є своя особливість? У Копаченцях – це равликова ферма. Коли в нас вечеря ми лягаємо спати, тоді в них починається сніданок. І вони всю ніч тусуються на цьому щиті. У цій теплиці понад 200 тисяч равликів. Ферма працює лише рік, але сюди вже їдуть туристи. Були навіть з Франції та Аргентини. Тільки погляньте навколо. Як це не може бути туристичною локацією? Дністровський каньйон – ще одна принада покуття. Тут організовують сплави мілководним судном на байдарках і човнах. Усе вздовж лісів, водоспадів, печер і химерних скель. Сьогодні люди хочуть приїхати і купити там сир або пообідати якась туристична група. Це все можна буде зробити в першу чергу зі смартфону. Щоб об'єднати всіх, Іван пропонує створити сайт з інтерактивною мапою. Там буде інформація не лише про міні-ферми, сакральні та архітектурні споруди, музеї чи виробництво, а й про послуги, які можуть надавати місцеві – житло, перукарня чи харчування. Тоді й туристам буде комфортно, і місцеві зможуть більше заробляти. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Київ потрапив на 13-те місце рейтингу найбільш перевантажених автомобілями міст світу. Загалом у списку 403 позиції. Рейтинг складає нідерландська аналітична компанія TomTom. Найгірша ситуація з перевантаженістю авто в індійському місті Мумбаї. Його показник – 65% за його часу на дорогу. У Києві водії витрачають на 46% більше часу, ніж потрібно. До першої п'ятнадцятки також увійшли Лодзь, Москва, Санкт-Петербург і Стамбул. Найкраща ситуація у місті Гай-Понт в американському штаті Північна Кароліна. Сьогодні апеляційний суд Амстердама має оголосити рішення у справі про повернення Україні знаменитої колекції скіфського золота. Ще до загарбання Криму Росією його надіслали на виставку до Нідерландів. Росіяни почали вимагати, щоб скіфське золото віддали на окупований півострів. Україна ж наполягає на поверненні скарбів їй. Ще у грудні 2016-го суд постановив, що експонати кримських музеїв мають перебувати у Києві. Але музеї рішення оскаржили. Весь цей час скіфське золото зберігається в музеї Аларда Пірсона в Амстердамі. На цьому факти прощаються ненадовго до 18:45. Гарного дня!